Внесення будь-якого гербіциду в будь-яких умовах це стрес для рослини. Чим в більш стресових умовах знаходиться рослина, тим цей стрес в самій рослині більше буде проявлятися ще й від гербіциду. Наприклад, внесення одного і того ж самого гербіциду, коли рослина в оптимальних. Кондиціях знаходиться, вона буде менше хворіти, умовно. Якщо вона буде, наприклад, страждати вже від посухи, то вона буде ще більше і від гербіциду хворіти. Так? В даній ситуації рослини справляються яким чином? Вони повністю, майже повністю переключають свій метаболізм з. Виробництва життєво необхідних протеїнів, які вони спрямовують на побудову свого тіла, на інші процеси. Вони цей процес майже повністю переключають на продукування антистресових білків. От і е, ключовим компонентом білка є е, ключовим з якого будується білок, це амінокислоти, в склад яких входить азот. Де, де в деяких ситуаціях, коли, наприклад, рослина вже страждає від посухи, відповідно, вона і не буде змоги отримувати поживні речовини, і номер один з них є це азот. Тому для неї процес проходження, оцей стрес, він буде дуже-дуже. Він буде набагато довший, і єдине, чим ми можемо допомогти і мусимо допомагати в цій рослині, це застосовувати після внесення гербіцидів мікродобрива, у складі яких є висока концентрація амінокислот. Доступність таких препаратів через листя вона дуже висока. Якщо навіть є невелика або більша ґрунтова посуха, рослина швидко засвоює через листя і таким чином вона набагато швидше виходить зі стресової ситуації. Тому цей агроприйом він є ефективним і є вже поширеним серед аграріїв, можна вже вносити десь через 2-3, максимум 4 дні після внесення гербіциду, можна застосовувати внесення. Так званих антистресових амінокислотмісних препаратів.